How you doing? Good morning, sir. How are you doing today? Yeah. Thank you. Start from here? Yes. Bag area after each scan. For items without barcodes, touch the item. Look at your... I got my fries card. I like that chain that you got down there. You like it? Yeah. I like it too. Yeah, thanks. So, the card first? Yes. From, sir? Originally Ukraine. It's the country in war with Russia right now. Oh no. Yeah, unfortunately Russians, they always don't have enough. Now they're trying to do it with Americans. Now they're trying to influence, elections. That was they did it for hundreds of years. They always went to other country. They should mind their own business. Exactly, yeah. They just need to mind their own business. I wish Putin knew. Yeah. I wish he can hear you right now. I kind of wish not, because I'm too scared. Don't be scared. You got, you're under protection of US military. True. Right? Yes, sir. I have to. I'll be up in SA today. All right, thank you. What kind of bike do you have outside? Harley. Right there. Mm, thanks. Remember to take your receipt. Have a nice day today, sir. Thank you. And safe travels. Thanks.
Hi. Oh, you lost some. You serve breakfast, right? Yes. Okay. You don't serve like day meal yet. Not until 10:30. Huh? Not until 10:30. Okay. Leonine? Is that the breakfast too? No. No, only this. Only this, right? Yeah. Okay, let's do sausage McMuffin, like 4 pieces. You want egg? Egg, yeah, everything. Whatever comes with it. Four sandwiches. Right? Just 4 sandwiches, that's it. No drink, no nothing. Okay. Thanks. Thank you. Thank you.
Hey man, you hungry? I got sandwich for you. Yeah, man. You sure? You want some coffee? Thank you.
Оце хто не знає. Люди на пенсію виходять, бачите цього автобуса, це $500,000. Ззаду, бачите, це ще $80,000. І поїхали, стали цим будиночком, роздвинули його там і відпочивають. А на машині за покупками по всій країні. Так, правильно, так. Да. Шукаємо голодних. Голодних знайти не можна. Всім привіт, Рустам з вами. Дуже дякую всім за поздоровлення, хто мене поздоровив. Ті, хто мене обзивав з цієї секти, як це, територіальних громад. Ну, дуже негарними словами, дуже. Ну, я вас прощаю. Ну, що робити? Вас і так вже шкода. Ви і так вже обмежені. То куди вас ще душити? Я вас прощаю. Може, настане день, коли ви навчитеся, що життя, воно насправді прекрасне. Шукаю бомжів, не можу бомжів знайти, це якийсь капець. Одного знайшов, ви бачили, да? Він з цією, з госпіталя, з цією ленточкою. Не знаю, він там відходить після наркозу, може він нічого не хоче. Набрав 4 комплекта. Куди ці бомжі подівалися? Ну, тут у нас оце все перекорочили, ну... Ще один роблять хайвей, який буде перехрещуватися з цим, тому все в землі, все таке, як розкопане. Ну, не можу, да, бомжі знайти, це капець якийсь. Зараз будемо шукати. Ось, бачите? Тягне його в шап, і там... Що вони там будуть? Масло міняти нього будуть. Його потушить. Це пенсіонер. Ну, я не кажу, що середній, да, це зажиточний, бо коли ви бачите два коліса позаду, це повнорозмірний автобус. Ось, будь ласка. Тут у нас Кадилак. Теж повнорозмірний. А воно людина питає його, що треба зробити. Hey man. Hi. I'm streaming for my friends in Ukraine. How much is thing like this? No, I don't show you. How much is the thing like this? Yeah. About like 10 mil, right? Yeah, thanks. Приблизно, да, каже, близько до півмільйона доларів. Так, ну добре, де цих бомжів знайти? Hey, man. Так. Поїдемо шукати цих бомжів. Я не знаю, куди вони всі подівалися. Homeless. Десь вони там ще в центрі місії є, десь там. Там є шелтери для них, то вони там тусуються прямо на вулиці, можна їх там всіх познаходити. Вони в нас люди вільні. Де хочуть, там і тусуються. Ну добре, давайте. Знову в кишеньку телефона і їдемо далі. Якщо не знайду бомжів, то хоч з якихось нелегальних мексиканців, може, піймаю.
хоче прямувати в Лос-Анджелес, оцій полосі потрапите в Лос-Анджелес. Через 5 годин будете на узбережжі Pacific Ocean. Не знаю, чи чутно мене. Під мостами чисто. Ні, нема бомжів, ти диви. Ну я не знаю, куди це. Що робиться? Що робиться, люди добрі? Півроку десь мене тут не було. І все. Де я тепер їх знайду? Ну це не серйозно. Це якось несерйозно. Що це таке? Америка і нема бомжів. Такого не буває. Кудись всі безхатченки подівалися. То, тільки не кажіть, що Трамп зачистив. Не кажіть, будь ласка. Бо я знаю зараз у вас ці теорії почнуться. Як негрів б'ють в Америці. Так, бачу. Бачу сліди. Так, вдалося напасти на слід. Так, оце тут в них тусовка. А де вони всі? А може це і не тусовка, може це просто сміття. Да, мабуть це просто сміття. Да. Дуже цікаво. До такого ефіру я не підготувався явно. Так, поїдемо зараз в даунтаун. Пошукаємо. Поїдемо в діловий центр.
там також купа всяких мексиканців. Може там знайдемо. Ні, це кошмар якийсь.
Hey, you want to eat something? Yeah, sure. You want to eat something? Yeah. Yeah, I got McDonald's. You want some coffee? Yeah, please. Okay. Yeah, I'm gonna give you some coffee. Thank you, appreciate that. Cool. Do you want cupcake? Yeah. Ah, it's all. Sorry, it's all smudged. Just grab one. Thank you. You're welcome. Have a nice day. Thank you. Have a good one too. Thank you. Do you know where is the homeless people? No? Oh. Yeah, over there behind AutoZone. Behind AutoZone? Yeah. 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 Behind the wall, there's a bunch of homeless. There's five people there. So it's the same side of the road, right? Or opposite? Go straight. Straight? And through the light and AutoZone is across the street from. On the left hand side, right? Yeah. Thanks.
something. I got sandwiches. I got the McDonald's. Oh, good. Yeah? Yeah, exactly. Okay, let me get on the parking lot. Yeah. Ви колись бачили ровер, велосипед без шин? Оце він без шин якось їде, я не знаю. Ось таке чудо. Hey, you got whole train! What is it? What is it? Good. Can you ride without rubber? Oh no, be straight. Be careful and return. It's low. Yeah, good. Okay. You know, be careful. Whatever, something, whatever. The life. Uh-huh. It's safe. The rings. You be careful. Yeah, good. So for more time, you use more time, you know? Oh, that's good. Thank you so much. Yeah, you want a cupcake? So, thank you. Yes, all the tea. I love you, the bread. Gaki. The children, my boy. My grandmother no good for me for my cousin the glass more meal more bread of the sugar with sugar yeah for me my grandmother for it two glass of plastic yeah no meal tea honey tea okay meal, no bread the sugar. It's your bread, no sugar, no nothing. Oh, well, cupcake has sugar. Separate my you'll be okay? You'll be okay with the cupcake? Oh, yeah. You fine? Okay. Yeah, me too much. I like too much. You're from Mexico, right? Yeah, Mexico. Where from? Yeah, I'm Michoacán. From me, my little student, six years, later only two for administration, the company. Mm-hmm. Yeah. The office for 2 years. Me no have my father. My mother no have time. For my brother. I'm sorry. Yeah. I am a firmen. Okay. Five brothers. What you got here? For my brother, be father. What you got here? A mirror, huh? Yeah. That's take it out the video. Yeah. What is this for? Oh, what is? Ah, that's the tow device. The line for no move. Okay. No move. That's pretty cool. Yeah. Nice. All right, man. Yeah. God bless you. Raymond. Yeah. Russell. Too much people. Me live in the street for 6 years. Five, 6 years. Careful. See yellow? Yellow paint. Yeah. Me 1 hour. Okay. Thank you so much. All right, man. We have five. Do you know where AutoZone? The AutoZone store? Right now. Right turn and over there? Yeah, okay. In the corner and right. You know there's other homeless people there? Excuse me? Is there other homeless people there? No, not right, over there. No, it's in the back. Oh. And there's a street and right. Okay. Yeah. Thank you so much. Huh? Yep. What's your name? Russell. Oh, yeah, Russell. Yeah. Yeah. They have 5 years to live in the street. Nothing problem, nothing people, we nothing police, nothing. Yeah. Making 100%. Be careful, sir, because the motorcycle dies. Thank you. Yes, heavy, you know? It's okay, I can handle it. Carly, oh my God, my gloves now is all blue. Oh, yeah. Oh, it's okay, don't worry about it. Yeah, I got one for a... Don't worry about it, I clean up. Right here, so you wanna... No, it's okay. I clean up already. See, it's already fine. Yeah, thanks. Okay, thank you. All right, enjoy your meal. Thank you. Okay.
got McDonald's. How are you doing today? Weather is good, not too hot, huh? Really? Is it cold at night? Sometimes. Sometimes? I got coffee for you too. And the cupcakes. Yeah? Yeah, but... today is my birthday. Happy birthday. Thank you, man. How old are you? I'm 48 now. That's good. I'm 67. You're 67? You don't look like 67. I'll be 68. Yeah. 3 months from now. Hey, man, what's up? What are you doing, man? He's giving me some food. Are you hungry, sir? You want some food? Yeah, I do. You do? Okay. Thank you, sir. Oh, you're welcome. Beautiful bike. Thank you, thank you. That's what I want when I grow up. Like, today is my birthday, so... Hey, happy birthday, thank you. Yeah, thank you. So I'd rather celebrate with you guys. You all right? Thank you, my friend. Great. Have a nice day. You too. Thank you.
Отакі справи. Малята любих, хлопчики і дівчата. Тепер наступив час мені поснідати. У нас ще ранок. Годинник показує 10:35. Так, як я тут закрити? І хочу передати привіт пану Зозулі. Пану Зозулі хочу передати привіт людині, яка, як я розумію, з грязі дав князі. Когуту вдягли погони, і Когут вже думає, що він велике ЦБ, і може сказати, що «А, там бомжі!» Так от, пан Зозуля, вам урок людяності маленький. Бомжі – це теж люди. Навіть якщо б там були виключно бомжі, це теж люди. Ну, бидло, воно і є бидло, бо бидло, бидло-раб, він не мріє про свободу, він мріє про погони і власних рабів. От і все, що треба знати. Дякую вам всім за увагу. Трошки такий був. Ну, в реалі побачили ви, да, як воно все відбувається. А ми зараз американський сніданок. Це смажена картопелька, яєчня, якусь, не знаю, сосиску, щось таке з кавою і апельсиновий сок. Так, люди наминають. Я вже схуднув достатньо, я можу їсти все, що завгодно. А, мама сьогодні мене поздоровляла. Хотів вам розказати. Так, все, ці люди шумлять. Мама мене сьогодні поздоровляла і розказувала мені з мого дитинства. Казала, що на котлети, я казав каплети, коли мені було там 2 чи 3 роки. Потім казала, на макарони я казав камоні. Що ще вона мені сказала? На картоплю я якось теж смішно казав, але я не пам'ятаю як. От. І каже, один раз ми їхали в автобусі, ну, там, і каже, ти такий був, ну, якби такий симпатичний, всі діти на тебе, ну, люди на тебе дивилися, бо ти такий був, ну, якби екзотичної цієї зовнішності. Я кажу, ну, я це відчув в дитинстві, да, мою екзотичну зовнішність, коли діти мене дражнили постійно. От. Вона каже, люди на тебе завжди дивилися, їдемо ми якось в автобусі, і тобі було десь 4 роки чи щось таке. І під мостом річка ж йде, да? Ну, я був російськомовним, да? Мама російською розмовляла. Як усі мешканці міста в Україні радянській, а мешканці вже в селі розмовляли українською. От. І каже, ну всі так на тебе дивляться, роздивляються тебе, а ти дивишся в вікно, ти завжди такий сосредоточений був, ти тихенький і дуже вічливий. Ти була дуже вічлива дитина, що всі так звертали на це увагу. От. Ну, я поясню, це було дуже давно, тому не дивуйтеся. От. І це... І каже, що ми їдемо через цей мост, і ти дивишся на цю річку, і раптом на весь автобус ти кажеш, мама, смотри, річка по воді пливе. О, тобто в мене такі ці наукові ці, якби, наклонності, чи як правильно сказати, були ще з дитинства. Ну, читати я в 4 роки навчився, я в дитячий садик не ходив, особливо 3 місяці за все своє життя. Я ж кажу, тому в мене соціальні якісь... незвичні, може, задатки якісь заклалися туди. А мама читала мені книжку. І я читати навчився цікаво. Ну, я абетку не знав. Я абетку в школі вже, ну, вивчав. А я просто слова, ну, вгадував по тому, як вони виглядають. Коротше, якось так. Мама мені читала постійно книжки, і в 4 роки я їх, ну, вивчив. Кожне слово. От, і вона раз принесла нову, я її почав читати, і вони в шоці були, вони не зрозуміли, що відбувається. Подумали, полтергейст якийсь. О.
Що вона мені ще розказала? Що ще розказала? А, розказала, що коли ми там, ну десь Київ вже, там, чи це Ленінград, чи ще щось, я був малий, і вона завжди в метро цей метрополітен зі мною заходила, коли в вагон заходила, мені треба було постійно двома руками вчепитися в цю перекладину. І всі люди дивилися на мене. Тобто каже, ну тобі там 3 роки було, щось таке. О, і каже, до речі, що в цьому, цій Ленінградській області, якось назвали на цей поселок, де вона там вчилась, мені було 2 роки, і що сталося? Ну, там не було, коротше, ні душу, ні ванни, ну, типовий, да? Типова культура ця, руська. В них нічого немає, в них баня є. І от, вона мене... Ну, треба було йти кудись, і там якась сусідка запросила, чи щось таке, чи показала де. І пішли в цю баню, і там була парілка. І вона каже, як ми туди прийшли, я тебе роздягла. Це мені 2 роки було. І туди ми заходимо, там де пар, і ти посинів і перестав дихати. Каже, я так злякалася, я тебе схопила, який ти був прям голий на вулицю, і там якось свіже повітря, і ти почав знову дихати, і нормальний став. Тобто в мене така реакція була на руську баню. О. Ну, добре. Я сподіваюся, що ті, хто дотерпів до цього моменту, бо цей був такий на 1,5 години, на Харлеї тут катався. О. А я хочу просто сказати, що забувайте про цю кастовість, забувайте про те, що люди, ну, я побачив це в Україні, коли я приїхав, і мені це дуже неприємно завжди було, і я, чесно кажучи, всім своїм рідним і близьким завжди робив і продовжую робити зауваження на цю тему. Не треба думати, що якщо вам в житті повезло трошки краще, то ви чимось краще за інших. Ви не краще. Розумієте цю різницю? Ви не краще за інших, вам просто повезло в житті, у вас були другі шанси, да? І навіть ваші здібності, ваші таланти, це теж повезло. Розумієте, не треба на себе чіпляти там всі медалі і казати, от я досяг, а цей бомж, а я начальник поліції, а цей бомж, а то бомжі там зібралися. Не треба, не треба. Бо не дай Боже щось хребтом і будеш ти бомжем. Особливо в такій країні, як Україна, з цим соціальним захистом, да? З цим відношенням других людей. Ну є же Біблія, ви ж себе вважаєте християнами, правильно? Там же написано, відносься до інших так, як хочеш, щоб відносилися до тебе. Завжди пам'ятай про тих, кому повезло менше, ніж тобі. І тоді тобі буде вести ще більше. Всі багаті люди тут в Сполучених Штатах віддають, прийнято це, етика така, віддають від 5 до 10% того, що вони заробили, віддають на благодійність. Бо це вважається, що вони... Це вважається на good luck, ну, на добру вдачу, розумієте? Щоб щастило. Вони розуміють, що їм повезло трошки більше, ніж іншим, а комусь дуже сильно повезло. І вони намагаються... Це вважається нормальним, етичним. Тебе на вечірку не позовуть, якщо будуть знати, що ти жлоб. Якщо знають, що ти жлоб, і ти на благодійність не даєш нічого, тебе на вечірку не позовуть. З собою не будуть тусуватися, да? Мільйонери, мільярдери і всі ці діла. Зрозуміло. Тому, будь ласка, я хотів сьогодні цей стрим, якби він не редагований, але це в прямому етері було, щоб ви бачили конкретно цих людей, ви бачили конкретно цю країну. Ранок мій, да? 12 березня 2018 року. І я хотів, щоб це був знову навчальний матеріал. Ви не краще інших, вам повезло більше, ніж іншим. Запам'ятайте це. І коли ви будете з такого куту зору на це дивитися, тоді ваше відношення до тих, кому повезло менше, буде іншим. І це суспільство буде лікуватися від тих дуже-дуже хронічних хвороб, якими воно хворе, на жаль. Ну добре, всім бажаю щастя. Всім бажаю стільки щастя, скільки ви побажали мені. Секті цих територіальних громад, які мене... Ну, люди мене обзивали бидлом за те, що в мене інша думка щодо Конституції. Ну, як ви вважаєте, це нормально? Це адекватно? І дуже такими негарними словами мені там надіслали, що вони там написали. Я не те, що шокований, мені просто шкода цих людей. Мені шкода цих людей, якщо
людину, яка їх так не принижувала, вони починають обзивати там різними словами, лише тому, що ця людина не поділяє їх думку, то це дуже обмежені люди. А мені ще сказали, що вони там юристи ще якісь. Ну, з такими юристами, я не знаю. Я не хотів би, щоб такі юристи мене десь захищали або мої інтереси, скажімо так. Їм треба ще пройти деяку школу людяності, а тоді вже, я думаю, можна допомагати іншим. Їм треба спочатку допомогти самим собі. Мені їх дуже шкода. Я їх прощаю, пробачаю за це. І всім вам бажаю те, що ви мені бажали. І мені було дуже приємно, скільки людей. Я вибачаюсь, кому я ще не відповів. В мене просто там повністю завалено зараз поздоровленнями. І я всім обов'язково індивідуально кожному відповім. І гарного вам вечора. У мене ще 11 зараз тільки буде ранку. І це наша планета, і це наше суспільство, розумієте? Не треба закриватися в якусь коробочку, що ми, давайте, жовто-блакитну коробочку таку намалюємо, в неї закриємося, і нікого туди не будемо пускати, і самі там будемо сидіти, да? Або, як люди намалювали коробочку територіальних громад, да? І от вони там сидять, ці коробочки, і нікого, і ти палець засунеш, вони ще вкусять, да? Як маленький якийсь там бабак чи щось таке сидить в цій коробочці. Подумайте, ми люди планети, це планета, це людство, ми в космос летимо і все таке. А, вони мене назвали якимось головним маргіналом в всьому космосі. Щось таке, я не почитав, я думаю, боже. Там такі епітети, що я вже не знав, сміятися мені чи плакати. От. Але таке діло. Добре, я вам дуже всім дякую і гарного вам вечора. І я буду відпочивати у вас. Ви теж відпочиваєте, завтра робочий день. А працювати, як кажуть, олєшки всякі, да? Треба сумлінно. Да? Треба... У вас все погано, тому що ви недостатньо вкалуєте. Добре, дякую всім. Всім привіт.